Питання до групи. Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка. Питання до групи. Свідоцтво про реєстрацію, блядь. Показуєте чи інспектор. Не ругайтеся. Я блядь, я можу і сам сказати. Чи блядь, я можу. По городам всей толпой полетим. Каждый ищет нал, я такой не один. А пока пускай дымит тут, дымит дым. Дыми, дыми, дым, дым, ёба. Добрый день. Добрый. Первый год спать инспектор Демиденко. Перевещайте швидкість руху, будь ласка. Подивіть. Сначала докази. Подивіть документы мені. Докази показуйте, пожалуйста. Андрей! Андрей! Шевели батонами. Во время предотвратим беду. Будь ласка, 1039, 92. Отдаліть, пожалуйста, фотографію. Кажу ще раз. Дивіться, 1099. Інспектор, ви себе, блядь, нормально чувствуєте? Не треба матюкатися тільки. Ви бачите все? Ні, не бачу. Не бачите? Подивіться, докази. Ваш автомобіль, швидкість ваша, бачите? Чи ні? Ні. Подивіть документи, інспектор. Це населений пункт? Так. Да. Показуйте, де застроєна територія. Ще раз вам кажу, передивіть документи. На законну вимогу. Докази покажіть, пожалуйста. Ви мені не тичте в очі, блядь! Докази! Докази! Інспектор, я щас не думаю, 102 у нас конфліктна ситуація. Докази! Уберіть руки! Докази! Уберіть руки! Ого! Я не поняв. Докази! Уберіть руку. Докази! Посвідчення водія, приявіть, будь ласка. Застроєна територія, де? Посвідчення водія, приявіть. Ваше посвідчення, пожалуйста. Посвідчення водія, приявіть. Давай я зараз на дежурку буду дзвонити. Посвідчення водія, покажіть. Посвідчення. Ваше. Я вас, ваше. Просив, приявіть. Посвідчення ваше, на чому? Посвідчення водія, приявіть, будь ласка. Ваше посвідчення, інспектор. Зупиняйте. Андрій! Ай, рука! Андрій, ну, руку зажав. Не сунь руку. Добрий день. Хто ви, пожалуйста, ще раз представитися? А чергового можна? Ми юні інспектори, і гордо це звання. Несем всегда ми з честю, і в сонце, і дожди. Ми знаємо наизусть все правила движения, от светофора знака. Откуда моей возник мой странный двойник, не знаю. В нем словно в судьбе я все о себе читаю.
Он жизнью моей, как злой лицедей, играет. И дули к родным, и он тоже к ним на ужин. И дули к друзьям, и он уже там всем нужен. Откуда возник мой странный двойник, не знаю. А после пропал, и я осознал, скучаю.